Чесно, приємно те, що команда до останньої хвилини старалася атакувати. Наші принципи буквально до останньої хвилини там зберігалися. Тобто, ну, якісь зараз пред'являти якісь невиконання чи виконання завдання, напевно, не потрібно, не гарно буде. Але тішить те, що ми перемогли і в якійсь мірі принесли задоволення тим людям, які прийшли на стадіон. Сьогодні для Руху була нова арена, арена Львів. Це додавало якогось додаткового стимулу команді? Ну, попередні дні, от, за день до ігри, там, раніше, напевно, все-таки якісь хвилювання було, але по очах, в роздягальні безпосередньо, я вже побачив, що хвилююсь, напевно, тільки я один, а так, все було гаразд, вони професіонали. Наскільки важливо грати на такому стадіоні для команди з другої ліги? Важливо. Я думаю, що важливо, якщо кожен футболіст себе готує до досягнення якихось певних високих цілей, то дуже важливо, тому що тут зовсім по-іншому все. Атмосфера, якісь прийоми м'яча, якісь передачі, ну, аура, це все грає велику роль. І я думаю, в якійсь мірі сьогодні вони чуть почерпнули, напевно, того досвіду, такого неоціненого, де буде їм надалі в користь це приносити. Загалом враження ваше від цього матчу? Ну, знову ж, враження. Ми задоволені, що ми перемогли. Це 3 очка. І будемо працювати надалі в тому напрямку, щоб грати атакувальний футбол. А враження позитивні. Вже думками думаєте про інший поєдинок, чи все ж таки будете аналізувати цю? Ні, ми, звичайно, однозначно, що тренерський склад проаналізуємо цей поєдинок, що чому вдавалося, що не вдавалося, тому що більшість ігор, я думаю, будуть такого характеру, команда все рівно старалася більше закриватися там моментами. Ну, просто ми забили швидкі голи, це нам допомогло. І, ну, знаєте, я можу великі сказати плюс в адрес цієї команди, що вони не закривалися, тобто чим якомога менше пропустити голів, напевно, це було б неправильно. Вони старалися грати в футбол, вони були нагороджені голом, напевно, все-таки Боженька їм дала це за їхнє бажання. І, ну, приємно тішить, що тренерський склад, напевно, працює також атаку, щоб приносити задоволення своїм вболівальникам, яких також приїхало. Ну, вони хотіли потішити, це в якійсь мірі радує. А щодо нашого вболівальника, ми також були задоволені, що забили голи і задоволені, що ми перемогли. Це, знову ж, 3 очка, і ми будемо помаленьку рухатися до нашої цілі. Багатьох на трибунах виникло запитання, чому замінили братів Баранців? Ну, я вам скажу так, що план підготовки в нас ще, якщо ви знаєте, в нас ще також є контрольні ігри, там ми приймаємо участь в турнірі, знову ж, будуть вони грати чи не будуть, це також є якась відповідальність, але, ну, як то, межі футболіста, межі людини, як то говориться, не безкрайні, і вони нам потрібні, як футболісти, і також це один з моментів таких, що хотіли дати зіграти більш молодим хлопцям, які також повинні відчути якусь довіру в першу чергу, надію на те, що в них все вийде в цій команді.